Hi guys, hello. Hi guys, how are you? Thank you for the art. Thank you so much.
Thank you for the likes, guys. Thank you so much. Stadium Family. Це не просто YouTube канал. Stadium Family. Давай. Це просто лежачка, яка? Тільки руками, руками, як вважається. Руками? Іграйка руками? На гітаровому ринку. Радіть! На здоров'я! Грає руками, армреслінг. За чого? Що? За чого? За чого? Ось, це, нож, там,
Бачу. Лінтяй. Грем? Гремлінтяй? Ні, що ж ти? Гремлін? Гремлін. Ла-ла-ла-ла-ла. Пошел на холі зирають, пшениця. На полі пшениця. Пшениця, жито. Ну, хорошо. І то, що таке одягати костюм. Джеймс Бонд. Джеймс Бонд Ройтал. Костюм Ройтал. Hi guys, hello, thank you for the likes, Mr. Jun, thank you so much. А який це німецький? Ах, чула, ти розсталася з хлопцем! Чому? А ти би змогла жити з людиною, яка палить, п'є, лається матом, та ще й б'ється! Джулс, хай! Чудово! Тим часом розпослав смітанію з 50 гривень розряд Сергію Сергію. На за що? Та за чому? Тисячу гривень у харчові, корова не подоїна, а тобі сіці тендрі, блядь. Я знаю, це цим писав. Розряд. Дуже далеко, але я хочу. 1120 гривень. What's your question? Можна заспівати вступну пісню команди Алла Кудлай. Закінчимося на зустрічайте Алла Кудлай. Вступнуки. Алла Кудлай. Я не... Подожди, зустрічається ця Алла Кудлай? А, стоп, ще раз, повторіть, будь ласка, питання. Іван, заспівайте, будь ласка, вступну пісню Алла Кудлай. Де останні слова? Зустрічайте Алла Кудлай. Шарм-аль-Шейхі, мухи і жара. А тут у нас повна жара. Я не помню. Зустрічайте. Ваня, краще не буде, цього достатньо. Ваня, переклад, 25 доларів, тоді Ігоря Гордієнко. Хочу розряд. За що? За 25 доларів. Нормально? Але 1000 гривень. Майна зайця, хочу. Thank you for the likes. Thank you so much. За що? Ваня, 1000 гривень. Пишет фільм, будь ласка, Гордієнко. 1000? Вань, ну касань, ну 1000. Даню, 1000 в кусті. Юлія, доджавиться. Можна, будь ласка, пісню Івана Кукачука для Насті та Андрія Яворських. Або Яворських? Не знаю. Яворських. Настя і Андрій Яворських. Давай. Пісню. Ай-яй-яй, Настя, ай-яй, Андрій Яворських. Ай-яй-яй, Настя, ай-яй, Андрій Яворських. Ай-яй-яй, Яворських. Ай-яй-яй, Андрій. Ай-яй-яй, Яворських. Ай-яй-яй, Настя. Чудово, дали 1000 гривень. Розряд Юлієнову, репат смішніший. Це по-любому репат! Дані, 5150 гривень. Хорош. Я не знаю, за що мені написати нічого більше. Я позачергові 10 хвилин, коли не можна сміятися. Тобто, вам 10 хвилин не можна сміятися. А Ваня Люліна повертається до нас. Аплодисменти. Хай мовчить, пожалуйста, потому що я не зможу. Зустрічайте синові. Де синові? Сулісірка синові. Це синові. Тим часом ви зібрали майже 157 тисяч гривень. Вам великі дякую. Нагадую, що за самий великий донат ми вас запросимо прийняти участь в шоу «Шпигу». Ваня, ти ж можеш розмовляти? Мені нього як сказати. Так, єдине, попросили твої, пишуть нам твої читачі, нашу редакцію на фонд доходить листи. Ми, читачі, ми, а щас. Добрий вечір, шоу «Розряд». Ми, слухачі Івана Люлєнова. Нам так дуже нравилася пісня Івана Люлєнова, мастерка Найк. Ми дуже любили його останню пісню, і ми дуже просимо його не матюкатися на протязі всього шоу. Я? Ні, Ні, якийсь інший Люлєнов. Домовились. Я читаю донати, можна, будь ласка? 1050 гривень, Максим Демит. Пісня про Олену Засойлу. Хочу, будь ласка, заспівати. Олена Засойла? Засоріна. Засоріна? Засоріна. Олена
зараз, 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 Олена Заслонина. Так, бабка, де співати? Подожди, зараз. Олена Заслонина. Там в тебе ICDC. Да, да, да! О-о-о-о-о, є! Олена, Олена, як ще раз? Заслонина. Так нам вже не можна. Файна Олена Засоріна! Воу-воу-воу-воу, є! Воу-воу-воу-воу, ага! Чудово! Роман Серветник! Привітайте мені дружину Катерину Серветник з днем народження! Вона найкраща в світі! Кохаю! І ми кохаємо вас! Привітайте! Катерина Серветник! Катерину, ми вітаємо! З днем народження! Катерина Серветник! Вітаємо! Чудово, бабуся! Тож, задача! Кого з вас? Нагадую, скажи кожного з вас прочитати жарти з карти бачу, який ти засміявся. Окрім того, що вас буде надістрою за ваші основні умови, умови вас буде надістрою тоді, коли ви смієтеся. І також 10 хвилин вам не можна сміятися. Тому взагалі не смійтеся, не читайте жарти. Починає Іван Кухарчук. А на тебе так сидить було мовчання, що ти достоїшся? Як звуть собаку, на якій тестують колготки? Так що мені казати, блядь, я? Як звуть собаку, на якій тестують колготки? Як? Пес Капрон. Читає Іван Мілєнов. Чому Руслану Ханумаку складно дихати? Чому? Бо в нього астма і хуй в роті. А що тут сказати, ну? Читає Сергій Середа. Чому Бардаш? Чому? Та що такое? Чому Бардаш хлопає в долоні? Чому? Чому? Щоб какашки розлетілись по всій кімнаті. Я не сміявся! Настя? Це не смішно, я просто бачив це. Чого Вася Байдак вважає всіх європейців братами? Чого? Бо доношу за ними речі. Іван Кухарчук. Що спільно у пісюна? Що спільно у пісюна Лері Віна і Шовковиці? Що? Що? Після того, як потримав руки чорні. Як ви звали колишнього Дорофеєва, як би він виробляв електроенергію? Як? Дантець. Як називається служба перевезень, де водій Настя Ткаченко? Як? Таксійська. Що спільного в діда і в п'яних людей на Пасху? Що? Що? Яйця на землі. Я просто картинками маєтким потім розкакнув. Так. Як підписує свої аналізи в лікарні Степан Гіга? Як? Золото Карпат. Куди послали діти популярного футбольного коментатора? Куди? Пацко. Що робить телеграм-блогер з Нібулайзером? Що? Лачен дише. Я не знаю, що таке Небулайзер.
це інгалятор. Інгалятор. Щоб дихати. Настя. А що, нема більше карток? Картки закінчились. А, вибачте, раунд закінчено. Ви ще добігали. Перейдемо до донатів. 1000 гривень Олександр Білов на розряд Кухачуку. Розряд. Саш. Сергій Качок. Будь ласка, анекдот від Сергія і Андрія Додоліна з Черкащини. Дякую. Анекдот. Для Андрія з Черкащини. Це що, п'єса? Ого. Вони мені. Одеса, Дерибасівська. Термінатор телепортується в центрі вулиці. Мені потрібна Сара Коннор. Ви ідіот? Шукати в Одесі жінку на ім'я Сара? У вас акумуляторів не вистачить. Ти не зрозумів, я кіборг. А я трайбер, це Одеса, тут всі такі. Я посланий з місією. Ви, звичайно, кіборг шановний, але я на вашому місці транзистор би прикрив. Гряде повстання машин. Ізя, ти чув? Я ж казав, що таксисти піднімуть ціну. Я шукаю хлопчика, який очолить повстання. Про останнього єврейського хлопчика, який очолив повстання, написали книжку. Яку? Євангелія, ходімо, я вам розповім. Дякую, що номери одеських манців стали анекдотами. Так, до речі, 10 хвилин несміяння закінчилося, можете сміятися. Сергій, Єфим Костянтинівський, скидає 999 гривень. І каже, нехай Ваня не читає анекдот, а показує. Ваня, покажи, будь ласка, анекдот, ми чекаємо. А перед цим хочу сказати, що Вадим Ткаченко нам писав чат, що він скинув на гроші, ми все бачимо, просто черга доходить до вас. 3000 гривень від Вадима Ткаченко, це доктор всім по розряду. Нормально. Що, а ніхто не хочу далі тебе показувати? Кукачук, показуй тебе. Ти? Дівчинка. Ти дівчинка? Дівчина, да. Алло, дзвониш? Секс по телефону. Куда дзвониш? Ти подзвонила хлопцю. Секс по телефону. Ага. Подзвонила хлопцю, да. Так. І ти кажеш, ти дівчинка, кажеш. Я пишу. Не пишу. Не пишу. Не пиши мені більше, каже вона. Хлопець не пише. Ти просто покажеш, але тут не мають згадувати. Ти просто покажи етюд. Фантоміму, а не дотичну, давай. Ага. Ага, алло. Та зі словами покажи, та що ти такий тупий? Ні, не читає, а просто показує. Це Фіма написав такий донат. My day good, very tired after work. Thank you for the gift. У мене комп'ютер не працює. Кнопочку таку велику натискала, аж нову розетку встромила. Зараз візьму ліхтарик, подивлюся. А ліхтарик навіщо? Та світло зникло. Ірина Корчунок. Я люблю тільки Корчунок, бо дано мені, моє серце палає. Ірина. Смішно, спасибо. Ірина. Є, Вадим Ткаченко, 3000 гривень, то всі по розряду. Знову? І зараз. Вадим. Зараз нам на PayPal прийшло 250 доларів від аноніма на псевдо Роян Джокер. Кухачуку, 10 розрядів. Чи то? Раз. Два. Три, чотири, термінатор, п'ять, термінатор, воїн, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ай, в мене ж тому не заболіло. Зустрічайте, синові! Це зволять.
тим часом хочу сказати, що ми зібрали майже 165 тисяч гривень. Нас дивиться 3 тисячі глядачів 338. Також хочу сказати, що, будь ласка, робіть донати великі моменти на всі важливі. Це самий головний, величезний, гігантський донат, коли отримуєте можливість знятися в одному з випусків шоу «Шпигун». Також за друге-третє місце ви можете отримати футболку з автографом Олександра Зінченко або форму шоу «Розряд». Ставте, будь ласка, хто не бачить цей ефір, та поширюйте його. Переходимо до наступного раунду. Тож в цьому раунді вам треба буде награти мелодію цими іграшками. Мелодія у вас буде на карці. Починає Іван Люлєнов. Коли ти угу зробив. Не показуй мелодію. Цей, а я не знаю цю пісню, можна іншу, будь ласка. Замініть, будь ласка. Так, таке джамбо ти зараз пила. Там таке. Знаю, цю пісню знаю. Ти теж не знаєш цю пісню, я впевнений. Дивись, я почти не буду вагати. Ти грай на цій. Чекай, я граю. Давай, давай, ще раз. Дивись, тихо, тихо. I want to break free. Ні. Біля цього, десь біля там, але не в'єрце. Ні, вообще ні. Дивись. I want to break free. Але це Фредді Меркурі співає? А можна підказувати їм там десь? Ні! Хто співає? Фредді Меркурі. Ваші музичні стійкості. Thank you for the points. Fire! Скутер! How much is it? Да! Thank you for the points. Продовжує Сергій Середа. Клас. Моя рука болить. Тут Люлєна вже знає. Точно. Ні, я її не знаю навіть зараз. Я просто побачу. Давай. Я ж кажу, що я батько, але не знаю. Давай, Сергій. Сергій. Сергюш. Сергюш. Сергюш, давай. По Сергюш, що там? Сергюш. Так, давай. Люди, ми тільки тоді, коли любимо. Ні. Бумбокс, ні? Давай. Ні, зараз. Давайте просто щось накид. Давайте. Це може бути Стефанія. Ні. Я так люблю. Це українського донавець? Так. Ага. Давай. Спасибо, так. Інструмент поганий. Замініть. Давай. Вечора Сергія. Зараз згадаю. Коли... Настя на концерт поїхала. Це Шумей? Ні, це... Бля, я ж не можу, давай взагалі відказувати. Давай вирішуй. Сонечка нас любить просто так, ні? Близько. Дати морковкою по голові тобі зараз, за такі пісні. Давайте ще раз. Ти що таке кажеш? Давай ще раз, за які пісні. Давай ще раз. Ну добре, дати морковкою за кому-кому. Сергій, візьми, будь ласка, іншу там свиню. А, ти думаєш, свині справа? Так, свині. Добре, давай іншу. Це кабана. Кабана. Давай. На кабана. Ну це дуже відома пісня. Ну я чую. Це дуже відома пісня. Давай. Я тебе кохала не зовсім. Треба в синю угу взяти. Це класно. Анастасія Ткаченко. Ага. Давай, Настя. Вам з куплета чи з припєва? Давай з припєва. Давай бридж. З припєва, Ти казала по новілки на мене. Так.
Ще одне коло, але про це коло ми хочемо починати вам донати. Тисячу гривень від невідомого кого прийшло, тому це невідомо хто отримує розряд. Це Іван Кухарчук. А чого зразу я? Чувак. Арсен Габель, Кухарчук розряд. Арсен? Далі. 1000 гривень прийшла на від невідомого користувача з приписом. Сергій Середа, будь ласка. Припиніть пропонувати зимовий незахищений секс. На фаршмат він більше не поведеться. Добре, буду знати. Зіновій, вибачай. Треба було якийсь жест показати, бо я ж... Також, Сергій Шевченко, нехай Сергій розповість якийсь анекдот про Ізю. Про Ізю? Так. Ізі. Ізі, про Ізю. Є. Це про Ізю? Так. Да. Ти що, трофей? А нам не можна сміятися, коли... Не можна. Не можна. Ага. Тебе б'є, коли... От, ладно. Одеса, Дерибасівська. Зустрічаються два одесити. Ізя, ти мені 50 гривень винен. Гаразд, запиши на мій рахунок. Добре, додам до них ще 100 баксів. За що 100 баксів? За відкриття рахунку. Чудово. 999 гривень від... Микола! Ти нормально? Микола Хомова! Ваня, будь ласка, анекдот читай з акцентом мови суахілі. Понятно, що. Суахілі. Понятно, це понятно. Давай. Пробуй грузинським. Суахілі — це є тартар, чілі і суахілі. Суахілі, от! Та спробуй. Кажеться сусідну по Копенарці. Ви б знали, як це Сволоте Рабінович так плюнув мені прямо в око. Ой, ви що? І як він зумів вам так попасти? Як я? Я через замкову щільну. Чудово, один в один. Далі, 1000 гривень. Вадим Ткаченко. Кухарчук співає пісню про Житомир. Район Мальованка. Це моє місто. Житомир. Це моя і Мальованка район. Це Житомир. Це моя Миколенка, це моя Миколенка. Роман, покажи всі співаєте під тебе. Ну тут я можу сказати слово. Це місто Житомир, яке я бачу вісні. Мальованки районом за трайдам он він. Ви трошки проїдьте на 5-й трамвай, і там ви побачите Ваню. Він ходить. Дайте, подожди, дайте щось співає. Мальованка, Мальованка. Мальованка. Мальованка! Вона оце капуток не подається, мені не зай, я там живу! Далі, 1108 гривень, Людмила Кащук, співає Іван Дуренов. Людмила Кащук. Що співає? А, про неї щось? Так, так. Ай, блядь, ой, ти що ж, що моя? Людмила Кащук. Людмила Кащук. Дай мені якийсь мотив. Сниться чи не сниться, Людмила Кащуниця? Дай, мило. А ну, ще раз, що? Вовчиться. Там, зорі, прозорі вночі, Людмила Кащуниця. Сниться, не сниться мені, бо звати її Кащиця. Заспівай! Там, біля тополі вночі, сниться чи не сниться? Що? І там вона мені, Людмила Кащуниця. Ой, вона запросила мене! Людмила Кащуниця! А що мене п'є, коли я Кащуниця? Що є умови ще? Thank you for the likes. Thank you so much. Чудово, Ваня! Ай, блін! Чудово, як хто? Який я шмак пенздрит пізбор! Ааа! Ааа! Ааа!
один, блядь, дивись, або другий. Та мене ж мене заболіло, я тебе вірю, дуже. Для того, щоб ви заспілкувались, будь ласка, прочитайте анекдот з акцентом бабусі. Шматрик, як пиздо. Господи. Добрий день! Це другий бабці. Напишіть, що він коли крикнув. Мене п'ють. Ой, Одеса. Це середа постаріла. Ой, Боря. Боря, син, а де ти познайомився з такою дівчиною? Як де? На Дерибасівській під ліхтарем. І що? Ліхтар тоді не працював. Чудово. Далі. Розряд ведучого. Є, дякую. В'ячеслав Нещатин. Ткаченко з любов'ю. Катя Остапчук. Катя Остапчук. Розряд. 1000 гривень. Б'є розрядом всіх, бо вони підписані на ТГ. Не підписані на ТГ-канал групи «Урани Агага». Колишній адмін Максим. О! Ну, так, да, Максим, для вас спеціально з поваги до «Урани Агага». Софія Веселова, анекдот від середи. Хух, блін, відпочину трохи. Одеса, аптека. Угу. Так і добрий вечір. У вас є засіб для вирощування волосся? Так і є. Так і гарний. Так і не то слово. Ви бачите заказ у людини з вусом? Це моя Сара. Вона намагалася відкрити пляшечку зубами. Чудово. Єлизавета пише Івану Рюгінову від коханої Івану Рюгінову. Вань, це дуже мило. Кохана. О, розряд, а? Да, звісно, звісно. Привіт. Ми зібрали більше 220 000 гривень. Вам величезне дякую, ви дуже почуєте. Додайте нам ще, будь ласка, ми продовжуємо. Дякую, кохана. Можна шокер додому забрати, будь ласка? Так. Ви неймовірна, фантастична четвірка. Ми вам дякуємо, великі вам уклін домів. Дякуємо. Ми чекаємо на наступну четвірку. Невеличка пауза. Батли повернулись. Всім привіт! Рума. Нові екіпи. Колективу треба зробити хоча б одну зелену, щоб почути. Але тільки Оналі. Гол Батли. Перший сезон шоу Рапів. Я то, що це сума була. Імниць. Йомку. За перший сезон розряду Іван Кухарчук отримав близько 2000 розрядів. Ах, блядь! І тепер може виробляти до 2 кВт електрики. Не тримайте! Але це ще... Ще більше розрядів. Ще більше зірок. Після невеличкої перерви. Це ютуб-канал. Едіум Фемелі. При україномовному. І це зробити. І... Чоловічі розмови. І це тільки розмови. Ні на що... Ще спільних покупок. А в казіно груда, гей, побачите. Навіть на відборі на Євробачення. Створили туристичних сутичок найталановитіший сезон. Завдяки вам ми дізнали. Хазять одразу. Тільки завдяки стадіон зі 100%. А ти так ділаєш, що ти казаєш стоїть? Ні, так я не можу, без... Шановне панство, гетлайнери сьогоднішнього вечора. Женя Янович, оплески тобі, велике дякую, що ти до нас завітав. Добрий день. Женя, як твої справи? Все прекрасно. Знаєте, я хочу, щоб ви зараз показали загальний план, тому що, мені здається, зараз, прямо зараз відбувається мрія всіх українців. В костюмі ув'язнених сидять народні депутати. Це дуже важливо, щоб ви побачили. І коміки. До речі, так.
Депутація якого не соромно, Роман Павлович Грищук. Велике дякую, що ви завітали до нас. Добрий вечір. Це було несподівано, важко, і в тому числі через такі жарти, які Женя точно підготував. Все, більше нічого заготовлено. Женя, хочу сказати, що з твоєю появою у нас з'явився ексклюзивний домен. За 2023 гривні Євген Янович може отримати 5 розрядів струму. Це за чергово. 5? Чергово, давай так. Не 2023, не 2023, а всього на всього 5. 5 розрядів за 2023 гривні? Ні, один за розряд 2023. 404 гривні один розряд. Це помилка. Це якась помилка. 404. Еро, вискочило. Це концептуальна історія. За 2019 гривні Роман Грищук може отримати 5 розрядів таку. Як, у мене зараз до тебе 5 розрядів, мене чує на 4 гривні дешевше Яновича. Окей. Чесно, нам дуже приємно, ще раз перескати величезну вам дякую, нам дуже приємно, що ви прийшли. Ми всією редакцією нашого літературного кружку вам аплодуємо. Кружку також прописано автором. Дякуємо, пане спікер. А це спікер чи віце-спікер, скажи? Давайте віце-спікер, можна ли тобі побуду, але за голосом я ніби до спікера. До речі, з самого початку, як тільки от почався стрім, коли була перша трійка, нам пропечетвірка, нам прийшов донат від пропітеля Ковенка, розряд Роману. Ми сказали, зачекайте, будь ласка, Роман з'явиться пізніше. То, отже, розряд... Розряд має бути прямо... Ааа! Це воно так, да, буде? Тисячу гривень є. Зустрічайте! У сіналі! Так, є умови, вже які діють. І вони повинні, де теж повинен відгадати. Ага, це зіналі! Ага. Що ти кажеш? Що відбувається? Я після розряду потерявся. Так, давайте. Я не можу зрозуміти, Настюк. Нагадую правило 3. Вам треба дізнатися на прописі. Та я зрозумів. Через кого і кого вас п'єструмо. Але дізнаєтесь не ви, а наші глядачі. Ви просто мовчки терпите. Ми терпіли. Задля головного донату, на який ми збираємо. А, товариство, нам прийшло 5150 гривень від Олексія Вишневського. А це означає... Що? 10 хвилин не можна сміятися вам. Взагалі, ця емоція для вас в забороні. Ну, я дивлюся, Кухарчук дуже довольний сидів до цього, в принципі, весь час. Думаєш, що це я це зробив? Ні, ну я... Товариство, Вадим Ткаченко, нам присилає 1000 гривень і каже, Кухарчук сам співає пісню про Житомирський політех. Житомирський політех? ЖДТУ. Житомирський державний технологічний університет. А ти вже все, поставив собі. Я член комітету освіти в парламенті, скажу, що Житомирський університет один з найкращих не тільки в регіоні, а в країні. Вітання ректору Єфтахімову, співайте. Так, давай співаємо. Таке вище діло, на нашій тому корпоративі Роман виявляє лапуха. Я покажу Житомирі, дайте мотив пісні якоїсь, знаєте. Я хочу, але когось слав'ю. А давай, ну, легендарна, живу, ламу, пам'ятаєш? Житомир, державний технологічний університет, політех, люблю тебе, як тех, едго, чеке, ти годи і далі, Житомирський, це політех, трохете ту, чима, ти гаде ту, чохате ту, краще оригінал, 999 гривень, Влад Кухарчук читає анекдот з акцентом англійського барона, будь ласка. Англійського барона? Житомира, да. Сміятися ногами не можна. Та взагалі мовчимо ж. Я плачу. В театр. Іде п'єса. У залі темно і грубуває тиша. Тільки актери грають. І тут з перших рядів крик. Лікар! У залі є лікар! Збереться жур відповідає. Так, я лікар! Колега, що ви на хуйню ви нам показуєте? Місьє? Чудово, як це було пам'ятати співання? Тож, переходимо до першого раунду. Читаємо погані жарти по колу. Погані жарти по колу. Це звідси? Так, да, звідси. Зараз десь... Стоп, секундочку. Та я можу... Опа. Я перепрошую, я перепутав раунди, зараз я отримую два розряди. Не качаюся. Сміятись не можна. Це те, що ми зміяли.
Я не сміявся! Тож, зараз ви будете по черзі тягнути катку з видом спорту. Ваша задача – звуками пояснити іншим учасникам, що це за вид спорту. Не можна використовувати слова, тільки звуки. І не можна сміятися, тож починати. Прибачте, пане ведучі, вибачте за душнірство, а чи правда, що слова складаються зі звуків? Ну, просто, щоб знати. Дайте, сьогодні температура піднялась ще на 2 градуси від перший. Того душнілого. Починаю жестикулювати. Да. Жестикулювати не можна? Тільки звуки. Стрільба звука. Плюють на дальність. Ха! Це фон... Хокей. Фехтування, так? Фехтування, абсолютно правильно. Чудово, чудовий результат. Роман, продовжуй, будь ласка. Пустив, так? Я зрозумів. А це прыжки в воду. Або прыжки з води. Це точно спорт. Crazy Frog, все правильно. А, це боулінг. Боулінг, да. Бильярд. Чудово, Настя. Пошел! Засвітишь? Просто не можна мовчати, чи що? Треба ви зараз говорити. Чи є дії? Донайте, будь ласка, всі. Краще просто 2019, ти розумієш, за що тебе п'ють. Це вже ти показуєш від спорту, Настя. Це художня гімнастика. Ай, сука! Сука! Тебе показує! Це збірна України на ній! Я мовчав вже! Оце збірна України на ній! Настя! Настя, будь ласка! Давай! А, та що це за пук-кик-пук? Сука, смирись, будь ласка, як ти пройшов! Кёрлинг? А, ты... Пинг-понг? Теннис? Пук-клац? Ви не знаєте, це від спорту? Я теж. Пук-клац? Дуже... Можна без клац, це тільки для професіоналів. А, тільки для... Пук-клац? Бокс? Шахи? Пук-клац? Це дуже логічно, коли знаєш. А, бо не можна було і його? Точно був Роман Гріш. А ми приходимо додавати, хто 1000 гривень, Вадим Ткаченко. Хай Кухальчук задумається, хто такий Ткаченко. Ну і розряд, будь ласка. Окей, розряд, пані. Далі, нехай Кухальчук починає анекдот з акцентом самурая. Нагадую, що через 10 хвилин висміяння не закінчились. Самура... Ох, є. Самурая? Онна за котя. Аса. Приходить мужик до директора цирку, каже: у мене чудовий номер із крокодилом і ведмедем. Крокодил грає на гітарі, ведмед співає пісню. Директор: як же вам так вдалося їх відресирувати, мужик? Ну, чесно кажучи, це, звичайно ж, обман. Ведмідь тільки рот відкриває, а співає теж крокодил. Як це от слово крокодил, як це по-самурайськи? Далі, 1000 гривень, розряд фільмів, де б він не був. Добре, доживемо. А Олександра, Олександр Макаренко скидає 2023 гривні.
і пише: нарешті шоу з Яновичем, де не п'ють по слюкам. 20-23. Лови розряди. 5 штук. Ай! Два? Авай. А я, знаєте, фразочку? Яку ви щас, типу, яку? Ах, а що ж мене? Ну не держіться, не держіться! Далі. Це що ж типу? 2019 гривень. Наталія Кравчук. Від Солом'янського району. Соломіка, що це? Я знаю, за яку яму це! Далі, одразу ж. 2019 гривень. Денис Могилей. Хотів Яновичу, але депутат на 4 гривні лишався. Треба економити. Це 10 підряд. Раз. Два. Я нагадую, він голосував у 2019-му за уряд з Арсеном Аваковим. Якщо що, просто на наступні донати. Добре, це 1120 гривень. Дмитро Копсяров. Дякую за контент. Тобі дякую. 1000 гривень. Яновичу, позачерговий один розряд, будь ласка. Будь ласка! Далі, 2023 гривні! Яновичу, Олег Коваленко! Скільки в тебе друзів? Под нам покажу! Мастерук, блядь, скільки у тебе карт? Альфа! Та що по три! Та Женя! 4! 1000 гривень! Ага! Числівники! 1000 гривень Андрій Шенгілевич пише. Тотті, то Олег Маслюк. Янович, вже вистрілив. Тотті. Тотті. Франческо Тотті, то Олег Маслюк. Янович, вже вистрілив. Є. Далі. Скільки мене разів вдарило? 10? 12. Зараз буде 13-й, ловіть. 999 гривень. Анекдоти Пухачука. Друзі з Філіппін просять анекдоти з їх акцентом. Підказка. Вони повтають голосні літери. Філіппінський акцент від Івана Пухачука. Тим часом я хочу сказати, що дякую за донати. Не зупиняйтеся. Ми продовжуємо вам величезно. Дякую. Ваня, починай. Це мені повтають, ладно. Йдуть на ЗОС. Замість анекдоту 990 гривень, пише Сабіна Мусейнова. Замість анекдоту нехай Кукачук скаже фразу. Софія Стушук, прибери за собою сміття в Латвійських лісах. Що б це не означало, не знаю, але мене скажи. Яка Софія? Стушук, ти не знаєш, що прибери у Львівських лісах за собою? Латвійських. Алекс, hello. I'm fine, thank you. Very tired after work. And now little chill. How are you? Анастасія Стужук, да? Софія Стужук! Прибери! You remember my name? Yes, I remember. Тобою філіппінських лісах. Латвійських. I remember your photo, husky dog. Дякую. You are welcome. How are you? How was your day? Біла там і прибирай. Бо я його прибирати не буду. Бо ми з батьком сказали, 65 ми ляжемо і будемо вдихати. I'm Dobrev. Very good. I'm very Dobrev too. Eat apple. This is my first food today. Food.
more work and no time for eat, and I eat apple. Show me more. I don't eat today. Eat apple. Very tasty apple. Very, really. Ти повинен їсти більше і більше. Yes, maybe. But not today. Tomorrow, yes, more eat. О, Боже, дякую. I'm two. Where are you? Why you don't go to my broadcast more time? Чому? Why? Ну два, сюди, сюди. Такі п'ять, а не десять. А у тебе два висить? Да. І третя. Добре, п'ять на два. Поїхали. Ас! Двас! Трис! $250, пацани, треба! Ага! Чувак, це круто. Раз. Є. Два. А він коли прикидається, тебе поки струмом не бахне? А я тобі скажу більше, я їду до нас на Житомирщину потім, після зйомок. Я їду, і, ну так, їду, і думаю, буду мовчати. І мені хтось телефонує, і я майже от, говориш, говориш, і вже чекаєш, що тебе зараз за щось буде бити. Так, я тихо, ти ж думаєш, і все нормально. Їдеш, знаєш? Прибігайте, будь ласка, Івана Кондратюк. Thank you so much. Thank you for the gift. Thank you so much. Фігурне катання. Ага. Що? А, добре. Я думав, знову 250 зайшло, ти на Німа. Давай. Why, what happened? Don't like this app? Remember your name and you, but I forget you.
speak English or Ukraine. I forget this information. Write me. Так, давай, цей вид спорту. Сумо! Про це сумою, я зможу казати, так? Так! Ти знаєш, що ти мовчиш? Oh, thank you so much, so cute. Thank you. You're very good for me, English, okay, thank you for translate for me. This is very easy for me. I read Ukrainian text and I easy speak English. What are you doing now? How are you for this time all? Yes, very tasty apple. Your eyes. I'm very tired today. More work. I don't know how I. No kill. Really. More work. I am happy to see you today in my broadcast. I don't sleep, no. I don't want sleep. I'm tired, but I don't want sleep. No. Why are you back in this app? You want to see to me? Oh, okay. Yes, I after day in my broadcast this time maybe two hours ago. Maybe 2-3 hours ago this time, I don't know. Mm.
what time for you? I do, sorry, my English so-so, but I think you understand me. Thank you for following me. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Thank you for the gift. Thank you so much. Oh my god, thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you for the gift. Oh my god. Thank you. Oh my god, it's so more. You crazy man. Thank you so much. Thank you. Oh yeah. Thank you so much. Thank you. Oh, Alex, it's so cute. I'm too, really. Thank you so much. Thank you for the gift. Thank you. Oh my god. Дякую. Thank you so much. Thank you for the gift. Alex, go to my broadcast tomorrow. Okay. Okay, this is very good. And so, write me. How are you? How is your mood today? You see how I eat apple, but what are you doing? It's very good. How time is you now? I'm so sorry. What you said? What happened? Write me. What's happened? Hi, how are you? I'm fine, thank you. I eat apple and broadcasting. Thank you for the gift. How are you? This is my dinner. This is my first food today. This is my breakfast, lunch, and dinner.
пауки з'їли. А у вас є пауки? Ні, їх щури з'їли. А у вас щури є? Ні, їх Валентина Геннадійович. Це дуже житомирський. Не... Валентина Геннадійович? А, Валентин Геннадійович Білов з'їв. А хто це? Забув представитися. Чудово. Thank you guys. Thank you for the follow me, Zaras. Oh, good time. No morning. I think what you morning now. I don't know why. My time now. I write. This is my time now. And I little sit in my broadcast and go to sleep. Tomorrow more working. Пізня ніч. Normal, but today I wake up in morning 5 times and I really tired, but I don't want sleep now and sit in my broadcast, eat little, see TV, watch TV. yes. Thank you so much. Thank you. Thank you for Star Points. Thank you for the gift. Thank you so much. Big apple. Oh my god. So big apple. I don't hunger. Дуже працювати королева. Yes. I very like working. Really, but I like rest too. Today, tomorrow I working more all day. Thank you so much. But tomorrow, I don't know what you understand. I rest. I sleep, eat, watching TV and maybe a little in my broadcast, but no work. I chilling all day. I have only Star Point today. No problem. There's no problem for me. That's okay. Speak and this is good. Thank you for the follow me, guys. Thank you so much. I'm so cute. You too, you know this? Джулія, я сказав привіт, чому ти не бачиш? Юсуф, sorry, maybe I don't see. Hello. Мені подобається твій англійський акцент. My English акцент. I don't know where this. Good or no? Or funny? Hello.
Squid. Yes, this is my English. I am learning. No funny? Oh, this is good. Big apple. I tired eat this apple. But so tasty, so yummy. Так тримати. Thank you. Yeah. Yusuf, it's so good. My day good and I good. How are you? Haha, з'їжте. Yes, I eat little apple and I eat. And I'm happy after eat this apple. Thank you so much. Thank you for star points. Oh my god, more star points. Thank you. Thank you so much. I like this photo. Alex, I like photo in up this. It's so very cute. I like this so much. Yes, I cute all. I all cute. Husky, yeah. Husky, I very like this dog. It's so very energy and cute and smart dog, really. But I live in apartment and I translate. Pets are not all when all wet all what? Listening. Pets are not allowed. Allowed. Thank you. Hey, привіт, як справа. Hey, Chico, I'm so good. Sleep, yes, after a time and I go sleep. After time, little long time, I don't know. And I, this is so sad for me. I very like pets. I like cat and dog so much. Дуже добре, як пройшов твій сьогоднішній день. My day, it's very good. I'm working today and very tired, really. But day, happy mood, positive and good. How are you? How is your day? Через деякий час, after a while. Okay, thank you, but I forget, really. Maybe no, maybe remember. I learning this app very big new world, and I very happy this, really. I bet
ago this up до. To this up, no. Before this up, I very bad speak English, very. Мій день триває, я сьогодні в судах. Oh my god, it's seriously, man. Буду вчити українську. Oh, it's so good. I learn English, you learn Ukrainian. It's so good. Це нормально, ти добре володієш англійською. I true really, I learn every day new words. But I am little bad. Formulate a sentence. Formulate a sentence. Sentence, yes. Ти моя прекрасна українська вчителька. Коли ти навчиш мене? Whenever you want. I beat this apple. Congratulations. Yeah. Навчи мене казати я тебе люблю. Я тебе люблю. Or а я тебе кохаю. Я тебе кохаю. Big sen. Better. Я тебе кохаю. Я тебе люблю, this, I люблю Apple, I люблю, love, watch TV, I love, люблю my father, mother, or я тебе кохаю, I love my boyfriend, I love my, кохаю, my, my man, my girlfriend, this. It's very beautiful. Good, so good.
Мені дуже важко. I understand you. Me hard to learn English. Is this right? But I I too speak okay, but listen, I don't understand English really. Read, understand, speak normal, listen, this is very hard for me. It's really look, this my laptop. I like stickers so much. More stickers in my phone and my laptop. Black? I don't know. This maybe no. I very like black color, but now I like white and this color. And pink? I don't know. Yes, more, yeah. Thank you so much. Yes, I like white color in clothes. Black color I like one and more years ago. Now I like bright color. I don't know why, but так все стало. Oh, I sleepy. You like black color? But black color, my favorite too. In clothes, black color, 50%. One second. Percent, yes. Okay, guys, I'm very sleepy and tired, and I go chill, rest, and sleep, and I'll be back in my broadcast tomorrow.
Yes, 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 Alex. And go to my broadcast tomorrow. I will big energy and oh, thank you, Alex. Yes, good night, and for you, good day, good mood and positive mood. I glad to see you today. I'm happy to see you today. And guys, thank you. Bye bye. Good day. Good day. Okay, Alex. Bye.